всіх, шанувальники української пісні, з вами я Лідія Григорьова. І сьогодні будемо говорити про меценатство, будемо говорити про виховання молоді і спорт з Олександром Сидоренком, меценатом і відомим підприємцем. Я вас так представлю. Вітаю. Спорт у вашому житті був присутній дитинстві? А як же? Я навчався в школі в той час, коли розважальна частина була дуже така маленька. Тобто, якщо пам'ятаю, у нас був один кінотеатр, кіно було 2 чи 3 рази в кінотеатрі, потім була дискотека 2 дні. А що стосується спорту, от тоді треба віддати належне. Було дуже багато секцій, де ти зміг себе реалізувати. І це стосувалось і в школьних програмах, дуже багато. 2 чи 3 рази на тиждень були заняття обов'язкові. І спортзал були в школах. І таким чином тут городок невеличкий, і треба було чимось, як то кажуть, займатися. І в якому місті народилися? Я народився в Криму, город Саки. Це вже для мене, так сказати, особливо треба, щоб Крим був тут, в Україні. І таким чином тут багато людей займалося спортом. І в різних секціях. Гарна була секція боротьби вільної. Гарна секція була, де тут і чемпіони світу, Олімпійських ігор, гребля на байдарках і каное. Непогана була і теж гарна секція і лук, і от я пам'ятаю, і велоспорт. А що стосується дитячих футбольних команд, то їх було декілька. А в школах були секції і баскетбол, і волейбол, і гімнастика спортивна була. На якому етапі ми втратили? І це було спонтанна втрата? Чи просто ніхто не усвідомлював за результати? Не усвідомлювали. Я так думаю, що економічні проблеми того періоду, який пройшла країна, концентрацію нашого погляду переформатували на економіку, на споживання, на оці негаразди і проблеми, що ми втратили те, що повинні були держати на належному рівні. Бо якщо формується здорова нація, молодь, я маю на увазі, то це менші втрати потім від лікування, це перше. По-друге, це дисципліновані молоді люди, які розуміють і поважають час, які розуміють, що таке труднощі, а що таке досягнення, яких є повага до тренера, до вчителів і таке інше. І це ще одна категорія молодих людей, які розуміють, що деякі негаразди, які будуть в їх житті, треба вирішувати вмінням, настойчивістю і терпінням. А ми втратили. І ми втратили основне. Ми втратили юнацький, дитячий спорт, тренерів втратили. І отаким чином зараз ми це, ну, як то кажуть, жнива сьогодні. Але, тим не менш, ви сьогодні підтримуєте спорт. Так. Да. І я підтримую спорт ізначально дитячий. У нас тут діточки займаються. І стараюсь таким чином надати їм деяку допомогу, щоб вони мали можливість не тільки тренуватися, а дивитись на і отримати свої досягнення. Тобто їздити на змагання і таким чином. А з дитячого спорту до юношеського і юнацького потім вже є й дорослі, а дорослі вже дають результати і на Європі, і на мірі, і таке інше. Там уже трошки інша система, але вся система тримається на 3 загальних речах. Це фанати тренера, перш за все. Волонтери їх називають. Так, да, вони залишились. Фанати батьки, бабусі і дідусі. Так, і ті, хто можуть дітям допомогти. І таким чином сьогодні ми бачимо, що дітям є можливість
ходити, оздоровлюватись, тренуватися. А яка роль держави при цьому? Не заважати. Розумієте, ми щось думаємо, що повинна робити держава. Ви подивіться, що таке Олімпійський комітет Сполучених Штатів. Це не державна структура. Вона і не приватна, це як волонтерська. І подивіться, які результати дають американці на всіх змаганнях. І фінансування там таке в Сполучених Штатах, і в Європі, і в Англії, воно змішане. Можливо, нам не до цього, тому що у нас собі рекомендування економіки. У нас сьогодні нема можливості залучати ці об'єми коштів, які залучаються з спільноти країни. Тому у нас і така структура зроблена. І десь вона працює дуже добре. Візьміть паралімпійський наш рух. Паралімпійці наші українці, я вже трошки, може це я так жорстко кажу, але у нас кращі результати в спорті дають паралімпійці. Тобто воля, сила, впертість і досягнення результатів. Недавно була в Канаді там змагання паралімпійців. Подивіться, фурор наші паралімпійці зробили. А трошки інше відношення у мене до деяких видів спорту. Ну, ми повтрачали школи. Повтрачали дитячі школи з тренерами. А потім ми думаємо досягти там якихось висот там на чемпіонати світу олімпійських. Не буде так. А ваша душа до якого виду спорту тяжіє? От тяжіла вона в дитинстві до якого? Який ви вид спорту підтримуєте дитячий? Я напротязі свого життя походив трошки на футбол. А, на теніс. Великий цей теніс. На корти. Трошки походив на футбол. А потім основний вид спорту, де я себе знайшов, це була гребля на байдарці. Бо у нас тут, я ж тут рядом з робочим посілком, у нас там тренувальна база, і це 15-20 хвилин прийшов, сів, поїхав, прийшов додому, там, зробив уроки і таким чином. Але і тренера були, і друзі мої туди ходили. Ми разом в один день з Сергієм Чухраєм ми прийшли туди в перший день тренування. І таким чином, ну, потім вже залишились, і кожного вибирав вже свій шлях, навчання, там, змагання, таке інше. Там, і ця школа була, і школа, і Херсонська школа, велика школа Херсонська. Я пам'ятаю часи, коли 80% медалі чемпіонату світу і Олімпійських ігр були українці. В греблі, на байдарці і каноє. У нас були і мови, і школи, і тренери, да. І все поєднали. І десь в цих 80%, мабуть, відсотків 75 були херсонці. Клімат, можливість тренування на відкритій воді, де є можливість знайти різні умови. І основне був такий костяк тренерів, які працювали. А скільки молодіжних змагань було? Спартакіада школьників, і спартакіади студентів, і ці змагання, що стосуються спілок, Динамо, Колос і таке інше. І таким чином була можливість селекції. Да. І селекція в двох напрямках. Селекція як людину згуртовувала спорт. І селекція для спорту. А ви підтримуєте зараз який дитячий спорт? Це карате кіокушінкай. Чи є проблема з залом? Як ви вирішили це? Вирішили таким чином. Взяли підвал. Батьки, ті, хто там тренувались і тренуються, ми допомогли як будівельна компанія, зробили там достатні умови для тренування. І зараз там більше сотні діточок. Ви разом з ними на змагання їздите. Чому? Наскільки я їжу з дорослими. З дорослими, да. А діточки у нас теж на Європі дають там так, що. І вам який це заряд дає?
Ну, те, що не трачу час і нерви на щось інше. Це дає можливість отримати додаткові такі яркі емоції, що змагання зараз будуть, тут чемпіонат області 17 березня, і у нас кожний чемпіонат від 400 до 500 учасників з області. Це ж приїжджають з різних районів. І розумієте, оцей склад і сплав, оцей, ну, такий добрий між батьками, діточками, тренерами і ті, хто допомагають, це дуже добре. Воно дає результати. Чому я кажу за результати? Бо сьогодні і на ветеранських змаганнях, і на основних змаганнях і Європу виграємо, і виграємо Європу, і Росія рядом не стояла. Дивіться, ну це з цих діточок виростає міць, та, яка буде обороняти нашу державу, а як же? Більш того, ще одну складову, яку ми робимо, і це треба сказати про неї. Наші тренера їздили, хлопців робили тренування, коли була антитерористична ця зона, і там спецназівці були, і Нацгвардії, і СБУ, і таке інше. І приходять до нас в зал, тренуються. Теж наші військові там тренуються разом з нашими хлопцями. Я маю на увазі чоловіки вже там. І жінки теж тренуються, і непогано. Ну, держава все одно повинна підтримувати цих людей. Чи воно, держава повинна йти своїм шляхом? Вибачте, але ми все щось рахуємо, що держава повинна. Президент, ви повинен, значить, щоб там і світло, і все інше, шановні. Є суспільство, в суспільстві спільнота, люди, які, яких цементує якась ідея патріотизму, ідея здорового способу життя, ідея затвердження на яких світових змаганнях чи європейських країн. Все. А ми хочемо, щоб за нас все вирішувала, от ми кажемо, держава повинна. Держава – це система обслуговування. І держава – це менеджмент, який в першу чергу повинен дати нам захищеність, тримати кордони, дати можливість, щоб пенсіонери, інваліди і бюджетна система працювала. Все інше повинен робити бізнес. І чим менше держави буде в тих сферах, де може працювати бізнес, тим буде на краще. Вибачте, але я одне питання знаю чудово, бо я його досліджував. Це система витрат через всю державну систему державних грошей. В Сполучених Штатах аж 38% державних грошей проходить через всю систему. Це і система оборони, і штатні, гроші штатів, і таке інше. Вибачте, у нас перевернута піраміда. Не треба нам, щоб держава робила в тих сферах, де це зробить бізнес. Чому? Ми кажемо тарифи, ми кажемо якість послуг, ми кажемо використання ефективне і результативне грошей державних. А у нас є критерії, по яким ми можемо це відслідкувати? Скажіть мені, де ці критерії? Дали гроші. 5, 10, 20, 30 мільйонів. Скільки за них можна було зробити? Яким чином за ці гроші зробив би деякі послуги бізнес? І конкурував би? Бо ми, коли йдемо на ринок, ми дивимося, ця бабуся, ми її знаємо, в неї гарний сир, все. Більш того, ми в неї беремо телефон, там кажемо, там, чи Валя, чи Галя, а як у вас там, ви будете? Буду. От залиште мені там пів кіло чи кіло. Так? Так. У нас є вибір. А в системі вибору це стосується і спортивних речей. Тобто молода людина, або учень, або студент, він повинен мати можливість вибирати. А якщо у нього нема вибору, його хтось направить в таке русло, що потім всі чихати будуть довго і кашлять. Що ви побажали батькам зараз дітей, які тільки починають свої кроки? Батькам
придивитись до дітей, придивитись до чого їх діти здібні, і разом з ними дати можливість починати чи то спортивну якісь дисципліни. Спортивний це треба, щоб у молодої людини зараз було. Бо коли ми кажемо, епідемія грипу, хворіють всі. Да, хворіють. Вибачте, а сьогодні ми маємо критерії тестування здоров'я молодих діточок і учнів? Скажіть, по яким критеріям ми кажемо, це здорова дитина, а це дитина з якимись вадами, але треба їх виправити за рахунок там фізкультури, за рахунок там якогось такого домашнього там уходу, лікування і прочого. Де ці критерії? Щоб ми бачили, яким чином молодь сьогодні готова. Ми відходимо. Пенсіонери там, я вже теж вік маю такий, що, але ми ж повинні бачити, хто буде нас захищати. А якщо людина не має здоров'я з розшатаною нервовою системою, я маю в виду молодь сьогодні, склонна до паління, випивки і наркотиків. Вибачте, який він буде захисником і кого? Він себе не зможе захистити, не кажучи вже там за пенсіонера, бюджетника, там, врача чи лікаря. Свою дружину чи батьків. Да. І тому сьогодні я трошки не зовсім згоден з загальною політикою по спорту. Я ще раз підкреслю, паралімпійський рух – це теж, як приклад, перше – це людина, яка займається цим рухом. Ось вона і дає ці результати, бо вона фанатична. Віддана справі Сушкевич Валерій Михайлович вже скільки років, і ми його бачимо, і він має можливість спиратись на кадри в різних областях і таке інше. Результат. Людина, тренер, батьки, діти. І отримують, так. А держава повинна давати площадки, де це розвивати. Бо якщо ми будемо казати, добре, хай там секція, там, чи карате, чи кіокушин, але ось хай вони там підуть, куплять якесь приміщення. Вибачте, шановні, якщо за рахунок цієї секції 150 діточок займається, мають здоров'я, не витрачаються на ліки, більш того, вони... Як правило, бо я слідкую за цим, і тренера у нас роблять таку аналітику, а як вони в школі навчаються? Краще інших. От вам і результат. А після цього ми можемо казати, що ці люди будуть конкурентні. І не тільки в Україні, в Європі, в Америці, де б там не було, світ зараз відкритий. Сьогодні тут, завтра там, нічого тут страшного нема. Але це треба як враховувати як якусь філософську істину, як аксіому. Так, бо кажуть, да, уїжджають, уїжджають. Чого уїжджають? А уїжджають конкурентоспроможні. Бо неконкурентоспроможні звідти вже приїжджають сюди. А раз уїжджають конкурентоспроможні, це стимулює що? Стимулює, щоб тут створювалися умови. І коли сьогодні, не хотів зачіпати політичні якісь речі, але коли сьогодні кажуть, там 700-800 євро в бюджетній сфері будуть отримувати врачі, вчителя там, і так далі, і так далі. Я не знаю, що люди зранку пили чи їли, коли таке кажуть. Бо сьогодні, якщо ми беремо ті 800 євро, множимо на 30, це 24 тисячі. 24 тисячі. Які треба буде зібрати з бізнесу, який тут залишився ще і працює, не завдяки, а вопреки, як то кажуть. Шановні, подивіться тоді, яка система буде, повинен бізнес виплатити, щоб
зробити таку систему зарплат в бюджеті, і коли він вимре, через неділю, дві, місяць, півроку, треба не все приймати за чисту монету, в тому числі з європейської спільноти. От в Європі так. Да, і масштаб цен інший. Інший масштаб цен. 400 грам хліба, 2-3 євро. А не хочете? Система охорони, людина сплачує 100 доларів, наприклад, додаткових, і з цих коштів йдуть тому лікарі. Да. А нам сьогодні, приклад, треба брати з країн, які не втрачали темп свого розвитку за останні 10-15 років, у яких ВВП росло не 2-3%, а 5-7. І там цікаві приклади. Спрощена система оподаткування, спрощена система по інвестуванню, спрощена система руху коштів, спрощена система найму людей. Все працює? Працює. Ми там приводимо Сінгапур, подивіться. Ми проводимо інші країни. І в Африці зараз є. От і все. І не треба казати, ми будемо от, як приклад. Вибачте, але приклад європейської країни, там і культура пов'язана, і віковий ценз, і загальна освітність, і загальна система здоров'я, і навчання. Це інше трошки. Кожна країна має свою родзинку. І не треба робити копії. Копії завжди гірше оригінала. Треба думати, яким чином ми сьогодні повинні бути в цьому конкурентному середовищі. Я думаю, про політику ми з вами поговоримо вже після виборів. Так, як ми сьогодні домовились говорити про спорт і меценатство. Але я себе стримував. Да, але все ж таки сьогодні, коли я бачу політичні дебати, вибачте, шановні, краще підіть в спортзал, потренуйтесь до третього поту. І не поливайте всіх брудами таке інше. Бо ми сьогодні розбалансуємо самі себе і нервово, а з нервів, як то кажуть, всі хвороби від нервів. Краще займатися спортом. Це був Олександр Сидоренко. Ми були в Новій Каховці і говорили про меценатство і спорт. Це був Український Південь. До зустрічі.